далі ми розповімо про талановиту молодь. І не просто про молодь, а про талановитих дітей. Так, і мова йтиме не про технології, а про архітектуру. Заінтригували? Тож слухайте. Діти створили макети архітектурних конструкцій, і це екопроекти, 3D-моделі, футуристичні будинки. А більше про це ми поговоримо з керівником лабораторії архітектурної освіти Малої академії наук Ольгою Глініною та її учнем Олександром Немтірьовим та Микитою Данкевичем. Вітаємо вас у студії. Отже, розкажіть, будь ласка, з чим ви до нас прийшли? Мы пришли с тремя макетами, с тремя моделями, которые еще участвуют в конкурсе, потому что конкурс еще не закончился. Давайте расскажем глядачам, что за конкурс, с самого початку, как это было. Конкурс международных архитектурных моделей. И Украина в этом году впервые участвует в этом конкурсе. А конкурс где проходит? А конкурс проходит тоже интересно. Он проходит в трех странах. Это Франция, Германия и Швейцария. И называют они себя странами, которые расположены на реке Рейн, да, то есть Верхнего Рейна. Страны Верхнего Рейна проводят этот конкурс уже 12 лет. И поскольку мы мечтали о конкурсе, мы проводим фестиваль детский архитектурный каждый год в мае месяце. Но конкурса у нас не было. Фестиваль – это всегда игра, всегда, фестиваль – это всегда интересно, весело. Но хотелось бы какой-то соревновательный момент. И вот он сейчас как бы есть. Есть этот конкурс. А Киев, конечно, не находится на Рейне. Але запросили. Да, да. Я хочу додати, що це, в цьому конкурсі є мета. Він має таку назву. Це «Нове життя занедбаним територіям». Да. І всі макети, вони якось показують ті території, які можна було покращити або якось удосконалити. Так? Да. Каждый год, конечно, темы меняются. Во Франции, Швейцарии, Германии проходит этот конкурс уже 12 лет, то есть 12-й год. И в этом году вы правильно назвали тему. Это новое призначение втраченным просторам. Да, и сделать не просто макет, стояло задание перед детьми сделать не просто макет. Сначала нужно было найти заброшку в Киеве или в другом городе. Mm-hmm. Дети должны были оценить, поехать туда, посмотреть сами через... Дети. Конечно. Через карту Google, где находится это место, насколько оно заброшено, насколько большое, маленькое. И после этого уже только придумать, что можно было бы на этом месте сделать. Чекайте, це ж потрібно і аналіз, наскільки я розумію, так, профан в цьому питанні. Це ж потрібно і аналіз ґрунту там зробити. Ну, ні. Чи не настільки глибоко? Це вже архітектурна теорія. Ми не бурили там нічого. Шурфи не брали. А давайте хлопців запитаємо, яким чином вони знайшли свої території і хто їм допомагав в цьому? Нам допомагали наші вчителя, та ми з ними через Google Earth дивилися у Києві, та у кінці ми відібрали дві заброшені будівлі. Одну з них – це ту, яку ми приготували, а другу – це заброшений дворець культури на Вінограді. Це ще в перспективі ви будете працювати з ним, так? Так, в районі. А у вас, Олександра, яка заброшка, як кажуть? Мне тоже помогали учителя, ну, вот, ну, с Никитой. Так вот, мы нашли два места. Одно здание, вот это заброшенное, оно находилось в промышленном районе, а одно в спальном районе. Вот. Оно на улице Жилянской, вот это в промышленном, а вот этот дворец культуры, он на Виноградовой. Так вот, мы выбрали все-таки промышленную часть, потому что там, во-первых, места было больше. Вот, а во-вторых, как-то мне это больше место нравилось как-то. Тобто его краще хочется изменить, ніж те, что там архитектурно, что до цього театру там и все інше. Да, там просто дуже важко было бы щось змінити. Ну, тому що є багато дуже людей, які хочуть, ну, зберегти... Ну, культурний спадок зберегти. А тут же промзона і просто прийшов, боже, яка покинута територія, треба щось зробити, так? Так. І що хлопці ви зробили? Чи це був якийсь фантастичний проєкт? Чи можна було вже якось таким поглядом у сьогодення, сприймаючи те, що ми можемо зробити зараз? Давай я скажу. Ольга, розкажіть, будь ласка. Два вопроси.
Я хотела бы еще добавить, что один макет – это не значит один ребенок. Один макет – это значит одна команда. И одна команда от 4 человек. Mm-hmm. Если в конкурсе международном вот все страны, объединившись, собрали 3000 макетов, это значит, что в конкурсе участвовало как минимум 12 тысяч детей. Из Украины в этом году участвовало 112 детей, но это наш первый пробный такой шаг. И по моделям мы можем уже начинать рассказывать. Так, это футуристичная модель, я так понимаю, потому что она такая, ну, яскрава. Расскажите, пожалуйста, да. Для чего это? Чи это какой-то парк розваг? Это Русановский мост. Кто працював над цією моделью? 4 детей из школы архитектурной, школы Archilab Kids. И они находятся на Русановке. И тот мост Русановский через канал, он серо-невзрачный, и дети утром и вечером переходят через этот мост. Видимо, с грустным настроением. Поэтому они придумали альтернативу. Как сделать его яскравым? Как его сделать, да, яскравым, интересным, веселым. И этот мост в первую очередь должен создавать настроение. Вот ты идешь в школу, у тебя уже должно подняться настроение за счет того, что ты переходишь через мост. Та сповнений кохання, любові, тому що love, бачу, написано, да. Так? И еще эти дети очень любят группу Beatles. Они влюблены в мультик Yellow Submarine. И все... Відчувається по кольорам. Да. Поэтому все, что здесь вы видите, это связано или с мультиком, или с группой. Дуже цікавий проект. Напевно, цікавіше сприймати з вуст самих авторів, чого вони хотіли досягнути, так? І яка атмосфера. Хлопці, а де ваш проект? Що ви зробили? Наш проект. Чи можемо ми до цього підійти і ви розкажете нам? Давай я сходжу наліво, а ти підеш направо. Давай, розпитай, будь ласка. Отже, розкажіть. Будь ласка, сідайте та розповідайте, хто автор цього проекту? Ми. Ми, да. Ви разом, так? Так. Да. Добре. Що це? Это у нас проект. Мы хотели сделать этот проект, который будет специализирован на спорте. Вот. Чтоб человек поддерживал свою форму. Ну да, это Спортплаза называется проект. Ага. Так вот, мы сделали... Ну вот это как промышленная часть вот была, как я уже и говорил. А промзона, яку мы сегодня сгадывали, да? Да. Угу. Здесь у нас есть вот это арт-зона, ну не арт-зона, а просто мы сделали... Это будет музей? Не, это просто там типа, вот... можно порисовать или еще что-то, ну то есть... Да, у нас, ну вообще вот это здание мы в общем назвали медиа-хаб. Ух ты! Да. И там у нас на втором этаже будет что-то по типу кинотеатра. Дитячего или взрослых также будете запрошувати? Дитячего. Дитячего. Все, дорослый вхід заборонено. Не забывайте про їдальню, там потрібно, чтобы десь вона була. Там будет. И обов'язково, де попкорн можна купити, там, щоб ходити кіно дивитися. А на нижнем, ну, нижнее вот это здание коричневое, это как бы в основном здание, из-за которого нам и захотелось взять эту зону. Оно сейчас заброшено, ну, полностью, там окна разбиты. Мы решили там сделать что-то тоже по типу... мы вообще сначала думали там сделать картинг, но потом, потом решили, что оно сильно маленькое, и сделали там еще один скейт-парк, просто под накрытием для зимы. Скейт-клуб? Скейт-парк. Скейт-парк, то есть там можно будет кататься на скейтах? Да, только когда... На скейтах, самокатах и... Ну, под закрытым. То есть, типа, закрытый скейт-парк у нас, вот. И идея была вот этого здания в том, что мы вот эту нижнюю часть старого здания мы оставили. Мы только восстановили там окна и, типа, как покрасили новый цвет, чтобы, типа, оно не выглядело прям так ужасно, вот. А вот... Верхнюю. Мы верхнюю, да, часть сделали современного стиля такого, типа, мне кажется, это какой-то или лофт, или хай-тек, ну, типа, я еще... Ну, такая комбинация стилей будет цікава, насправді. Слушайте, а взагалі в Украине проводятся змагання зі скейтів там якісь, чи ви будете перші, что це в Украине вполне проводятся, но они не супер популярные. Тобто ви будете над цим працювати, так, і зробити це, виведете на новий рівень? Да, у нас є ще, ну, для літнього, да, літній скейт-парк. Ну, типа, під відкритим небом. Вот. Тут
примерно будут люди кататься от 9 до 15-16 лет. Люди від 9, зрозуміли, так, до 15 років. Я слухаю, на вас дивлюся, таке захоплення в очах, хочу просто Ользі подякувати за таких дітей. Ви їх відірвали від якихось там, може, комп'ютерів, там ще якихось там справ не дуже важливих. До реального життя. І до такого реального життя, до чогось покращення. І ще було б цікавіше подивитися на ці території, от показати макет, а потім ми ще покажемо, як вони виглядають зараз, так? Так. Трохи пізніше. Так, ну давайте ми закінчимо, так, ми так. Ще не все розібрали, чекайте. Ми ще трохи дослідили і зрозуміли, що у нашому місті не дуже багато зеленого... Мало зелених територій, так. Да, мало зелених територій, тому усе, що у нас залишалося... ми не знали, не придумали, що там робити, ми просто робили зелені зони. Вони ось тут у нас є, ось тут і отам. Да, тому що було дуже багато лишніх територій, і просто не було сенсу робити ще здання. І ми вирішили зробити, щоб озеленення якесь... Будемо покращувати так ситуацію. Щоб було красочніше якось виглядало, більш типу, екологічніше. Такого типа, потому что я на самом деле не все хотят, чтобы просто этот проект выглядел из бетона, просто как бетонные джунгли. Поэтому... Ідея шикарна, але ви знаєте, що мене дивує насправді? От ви діти, так? Ну, вже дорослі, звісно, але якщо порівняти там з нами, ви все ж таки діти. І чомусь немає ігрових майданчиків. Як це? Є. А, тобто вони все ж таки будуть в зеленій зоні, так? Ну, да. Дякую. О, дякую тобі. Так, і що ще? А ось це, що таке буде? Це рельси, це вже не касається нашого проєкту і ось це футбольне. А, вони реально існують і будуть залишатися там? Так, тільки це вже не наш проєкт. Ось у нас кафе небольшое ми зробили, щоб там покушати, попити, якщо чоловік якийсь працює в цьому зданні, або ще где-то, щоб він мог покушати або ще щось зробити, просто, щоб не голодати. А меню будете самі розробляти? Авторська, можливо, кухня? Так, можна. Ну, там буде... Ну, побольше часть. Не сама... Будуть самі, але будуть телефонати хлопцям, щоб вони якось там прокоментували, які можливо, а які неможливо. Страви в цій зоні, щоб вони ж автори, так? У нас так ще є, якщо щось трапиться на скейт-парку, наприклад, хтось там... Травмується, не дай Боже. Медичний пункт, так? Щось таке? Ну, ми думали над цим, а ще, якщо зламається якийсь скейт чи самокат, то вони можуть підійти до цього ремонту. Це ремонт, а там ще в нас є магазин і прокат. Молодці, ну такі передбачливі, слухайте. А до речі, які матеріали можна було так в рамках умов конкурсу використовувати, та які ви безпосередньо використали? Для макету, так. От чи можна було створити з конструктора якогось, взяти там деталі, не зробити? Ні, я вам сказала, якщо б було таке можливо, якщо б у нас була б коробка Лего з определеними цветом деталі, які будуть потрібні, я б все тут з Лего построю, чесно скажу. А так можна було тільки бумага, я дивлюся, тут дерев'яні якісь елементи. Да, мы сделали, из чего вообще сам проект сделал? Папир? Мы сделали, да, картон, бумага, пластиковые. Да, типа пластик. Дерево. Вы не можете ничего брать готового, я так понимаю, правильно? Да. То есть все маєте сделать сами. Так, да. Ну, это складная, на самом деле, задача. Молодці. Ну що, Сашко, вибачте, це борди? Це ж можна в оренду здавати, розумієте? Молодці, ну комерсанти, діти. Дуже цікавий проєкт, і я собі скажу, що в мене ще є що показати. Передаю тобі слово. Я хочу сказати, що в мене зимовий, він більш актуальний, тому що зараз в нас... Ми дочекаємося снігу, я так гадаю, і будемо зараз розказувати про цей проєкт. Будь ласка, хто автор? Кто это сделал? Подходит, рассказывает. Дети, которые сделали этот макет, к сожалению, здесь сегодня их тоже нет. Макета? У меня есть на фотографии эта группа детей. Сейчас, конечно, я не смогу сказать их имена, потому что детей было 112. Всех имен я, к сожалению, не запомнила. У нас первый конкурс. Ну, если побачить, я изгадаю, что да. Про них казалось. Я могу рассказать о самом макете. Угу. Будь ласка.
Это Харьковский район. Это Киев, так? Да, это в Киеве Харьковский район, и это мусороперерабатывающий завод, который был построен еще в 83-м году. И, конечно, он был построен еще в том виде, в котором можно было строить в те годы. Он не современный. И, насколько я знаю, он горел совсем недавно. Поэтому на этом месте дети предложили сделать новый экологический мусороперерабатывающий, да, тоже завод, мусороперерабатывающий. Дуже схоже на якийсь аттракцион, тому я не одразу... Но здесь же горнолыжный комплекс на крыше. Индустрийный момент. Да, то есть это объединенный, здесь и мусор перерабатывается, и можно кататься на лыжах. Есть подобный действующий курорт на мусороперерабатывающем заводе в Дании, в Копенгагене. Я была там. Запозичена идея, дети, уже тут так. Я думаю, что дети об этом не знали. Ничего я себе. Об этом знала, но дети, скорее всего, нет. Может быть, телезрители тоже будут об этом знать. А докладнейше, что тут на макете? Вот все, что за штука такая? Схоже на вулкан. Да, я думаю, что это водосборник, потому что когда мы покрываем гору снегом, работают снежные пушки, и снежные пушки питаются водой. Звичайно. Поэтому, скорее всего, это... Кто не знав, для снегових цих гармат підготовлюють дуже багато води. Да. Просто з повітря береться. Так. И потом, что тут вот у нас за этими лоштинками? Там уже перерабатывается мусор, уже по современным технологиям. И нет запаха, нет отходов химических. Как в кассе, слушайте, так рассказывают. Прекрасно, они да. Они просто летят на своих сноубордах и где-то там слушайте, ну мне вот так просится вот так сделать, справді, аттракціону. Хочется, правда. Дивно так выглядит, ну чому не поєднати? Давайте проведемо аналогию. Проект, який створили перший, ми дивилися, діти-прихильники гурту «Бітлз», тому що там і там «Submarine Yellow» і все таке інше. Тут прихильники якого гурту? Давайте варіанти. Прихильники чистого воздуха. И, наверное, все-таки спорта. Так же, как и ребята сделали спортплаза и любят кататься на велосипедах, скейтах, самокатах. Да? Самокатах. И также здесь, я думаю, это уже зимний вариант. Знаєте, що я спокійно за те, що в нас таке покоління росте, вони і архітектори, вони винахідники, вони ще й спортсмени. Тобто можна бути спокійним, так за майбутнє. Ну, хлопці, але той проєкт мені нагадує гурт Blur, коли вони ю-ху, і поїхали. Продовжуємо на тему, так. Хлопці, ви свої ідеї розкажіть, що можна було ще вдосконалити тут? Я на самом деле скажу, что еще можно сюда добавить. Мне кажется, что можно было бы сюда какой-то забор добавить, потому что как бы... Супер. И я просто думаю, скажешь или нет? Да, потому что здесь как бы люди на лыжах катаются все-таки, но если типа они вот все-таки будут ехать и как-то они сюда попадут, то они просто... То они туда в воду впадут, из них сделают снеговый цей для гарматы пострел. Пожалуйста, сідайте, хлопці, розкажемо ще детальніше про проєкт. Ви, до речі, як гадаєте, коли виростете, станете архітекторами? Давайте, я хотів би, на самом деле, це моя мечта. Давайте туди вот. Сядемо. Повертайтеся до нас у крісло. На диванчик, точніше. Я, так, на самом деле, дуже хочу стати архітектором. Це одна із... Ну, одна із моїх... Ну, це велика моя мечта. От, Основна мрія поки. Да. А є вже якийсь проєкт, який ти собі замислив і розумієш, що це проєкт мого життя, я обов'язково його створю? Я ще не придумав. Ідей, звісно, багато, але я не придумав. Я звичайно дуже люблю здання типу, високої плотності, тобто типу, такого небоскреба. Я дуже мені подобаються такі здання. От. От в Америці, в Манхеттені, вони взагалі красиві. Но я... Мне только одно здание там не понравилось, вот как палка выглядит, короче, вот. Все раскритиковала. Да, и, ну, это живой дом, так, живой дом, вроде он в 100 этажей почти, вот, там самые, на самых последних этажах квартиры стоят от 95 миллионов долларов. Давай пофантазуем. Чи простіше проєктувати як архітектору якісь будівлі, які знаходяться на поверхні землі, або ті, що під землею? Это, конечно, сложный вопрос, но я скажу, что легче все-таки спроектировать, которые на земле стоят, потому что если под землей это делать, то это еще все надо укрепление делать, чтобы
Там оно ничего не упало, не засыпало землей. Ну, водой не залило. Да, да, да. Щоб крути не прогризли там нічого. Да. Да, ну просто очень глубоко под землей есть тоже вода, вот, и чтобы еще удостовериться, чтобы не так глубоко это делать, потому что тоже... Олександр, ти в цьому знаєшся, ми тобі просто ідейку таку. Можливо, це буде твій проєкт, який ти будеш мріяти, замислювати як архітектор. Якісь підземні будівлі. Микито, а що в тебе за мрія? У мене є багато мрій, але я теж подумуваю над тим, щоб стати якимось архітектором. Чи якимось чи кращим архітектором? Так. Да. Чи кимось у цій сфері. Тому що мені дуже подобається, коли ти щось робиш, ну там на папірі або із картону, а потім це втілюється у реальне життя, у реальному розмірі. Ти ж можеш доторкнутися. Так, так. Бачити плоди своєї діяльності, це дуже важливо. Ольго, от ви скажіть, будь ласка, а діти, з якими ви працюєте, вони всі ваші учні чи ні? І якщо учні, то як відбувається безпосередньо процес навчання? Якщо речь йде о конкурсі, в конкурсі приймали участь школи. Тобто всі школи, середні школи, мальчишки вчаться в гімназії А+. Я не учусь. Не учусь, хорошо. Я в гимназии 167 учусь. Да, принимали участие дети, которые вот в данном случае два проекта. Это студия, архитектурная детская студия Archelab Kids. И опыт у детей, конечно же, гораздо больше. Они уже несколько лет учатся в архитектурной студии. И здесь же с макетами... Наравне с этими макетами участвовали и те школы, дети, которые сделали впервые своими руками макет. Поэтому очень сложно, конечно, оценить. Было жюри, не зная, да, вот стаж детей, которые уже... Насколько вы чувствуете помощь батьков самих детей? Родители детям не должны были помогать. Ага. Ну, чи... Хоча б моральна якась підтримка. Моральна, так. Да. А чи був проєкт, який вас от просто здивував? Ви так встали і сказали, як це можливо взагалі? Так вас здивувало? Але... Чи політ фантазії, чи замисел сам? От якийсь проєкт такий був? Когда макетов много, то есть 23 макета, конечно же, здесь не на один макет смотришь, ты смотришь вообще на всю картину, насколько развиты и интересны дети сейчас. И точно так же с таким настроением вошли украинское жюри, которое оценивало. У нас ведь мы могли во Францию выслать только 17 макетов, а участвовали в конкурсе 23 макета. Поэтому ахнули сначала украинское жюри, а когда мы выслали макеты во Францию в виде фотографии, ахнули и французское жюри, потому что, ну, действительно, дети творят какие-то безумные абсолютно вещи. Это очень приятно. Так, приятно, звучит. Да. Олю, а чи дозволяєте ви своїм дітям фантазувати, ну, максимально так відриватися від реальності? Тобто проєкт, який неможливо зараз втілити, тому що технології не дозволяють, або якийсь, ну, ще не той час, наприклад, будинок, який літає, щось таке ще інше. Чи ви просто адаптуєте його під те, що можливо використовувати, реалізувати саме зараз? Як відбувається? Ні, звісно, це політ фантазії дітей. И, может быть, на примере инженерной гимназии я расскажу, вот как у них это произошло, когда они получили все требования одинаковые, получают школы, что, какая тема, как нужно сделать макет, что макет, например, под основой должна не больше быть, чем 50 на 50 сантиметров. То есть там технические требования к макету должны быть. Обмежения такие. И в каждую школу, которая отозвалась принять участие в конкурсе, мы, Малая Академия Наук, мы ходили по школам для того, чтобы немножко рассказывать больше о том, что они получили на бумаге. И в инженерной гимназии они меня очень удивили, потому что сначала это был полет фантазии, но они пригласили биолога, потому что они делали место для прогулки с собаками. Они пригласили учителя по биологии, потому что нужно было знать, как ведет себя собачка, то что ей можно делать.
Потом они, значит, учителя по труду, конечно, пригласили, чтобы узнать, как можно работать с материалами. Они пригласили еще и инженера, потому что нужно было... Они придумали, что у них скамейки крутятся, когда идет дождь, скамейку ты можешь... И дождь закончился, ты можешь эту скамейку перевернуть, она будет сухой с другой стороны. То есть они привлекли несколько учителей этому как консультантов. То есть у них были свои консультанты школьные, и с одной командой они делали... Ну, это... Бразильна. Тобто політ фантазії ви ні в жодному разі не стримуєте, так? І не варто, тому що, згадай, я от бачила у Об'єднаних Арабських Еміратах, вони також дуже часто проводять такого плану конкурси, саме архітектурні. І ще декілька років тому те, що вони отак проєкти показували, ви розумієте, здавалося, що воно просто, ну, якесь нереальне, от як ти кажеш, так? Для фільмів політ фантазії, так. Але минуло десь 5-7 років, і ми вже бачимо, от під водою, ми могли раніше подумати, що можна готелі будувати, там житло під водою, ну, там дуже багато всього і проєктів, які зараз кажуться також неможливі. Тому, звісно, не варто, на мій погляд, стримувати фантазію дітей, тому що це майбутнє, яке рано чи пізно обов'язково втілиться у життя. Ми хочемо побажати, щоб всі ваші проєкти, всі ваші задуми знайшли відображення в реальному житті, хлопці. Вам бажаємо натхнення. Здоров'я, звичайно, крутих проєктів і всього найкращого. І перемоги. Дякуємо вам дуже. Да, я хотела бы еще пригласить наших всех желающих детей, которые хотели бы заниматься архитектурой и развивать себя через архитектуру. Мы не говорим о том, что это будут будущие архитекторы, мы говорим о том, что архитектура помогает развиваться ребенку во всех, во многих, скажем так, сферах. Мы проводим занятия в музее Шевченко, поэтому, пожалуйста, присоединяйтесь, мы будем готовы помочь и вашим детям тоже. Обов'язково приєднуйтеся. Ми хочемо запросити до екранів наших наймолодших глядачів, тому що на екрані вже мультик.